У фермерському господарстві кипить робота. Мішки в автівку завантажують тракторами. Крупи 15 тонн і десь приблизно 2,5-3 тонни борошна. А ще 10 тисяч банок тушкованки власного виробництва. Свинячу тушонку робимо по всім відділенням, робимо в їдальні нашій, робимо, допомагають всі школи, садочки нашого регіону, всіх оточуючих сел. Так Кіровоградщина годує окуповані регіони та бійців на фронті. Повні вантажівки вже поїхали до Києва, Харкова, Миколаївщини, Херсону. Це вже на сьогоднішній день 6-та погрузка машини. Приблизно кожна машина – це 22,5 тонни. Гуманітарну місію продовжуватимуть, допоки будуть ресурси, кажуть на підприємстві. Ми запустили два млина, які виготовляють сьогодні борошно. Тобто в нас є на сьогоднішній день щоденний ресурс для того, щоб відвантажувати кожен день по одній машині. Намагаємося зробити все, щоб їм було легше там, поки в нас тут ще це реально зробити. Юлія Бабак, телевізійні новини, CBN.